Правопорушення. Правопорушення є різновидом протиправної поведінки. В загальному розумінні це поведінка, яка суперечить інтересам суспільства. Вона спроможна завдати шкоди як правам законним інтересам громадян, так і суспільству в цілому. Правопорушення – протитиправна винна дія чи бездіяльність. Що порушує встановлені суспільні норми і за яку передбачено юридичну відповідальність, це протиправний акт поведінки, тобто такий, що порушує саме правову норму, а не будь-яку іншу із соціальних норм, і являє собою порушення заборон, зазначених у законах і підзаконних актах, чи невиконання обов'язків, які в них зазначені. Це діяння, яке може проявлятись у формі дії, крадіжка, розбій, наклеп чи бездіяльності, недбалість, прогул, залишення особи в безпомічному стані. Слід зазначити, що думки, наміри, переконання, які зовні не проявилися, не визнаються правопорушенням. Це свідомий і вольовий акт поведінки. Тобто скоєною особою, яка розуміє характер і значення свого діяння і може керувати своїми вчинками. Отже, особа повинна усвідомлювати, що вона діє протиправно. Наприклад, якщо правопорушення скоїть психічно хвора людина чи малолітня особа, то її діяння не буде мати відповідної ознаки правопорушення. Правопорушенням визнається лише винне діяння, що скоєне умисно або з необережності та завдає своєю дією чи бездіяльністю збитки суспільства і державі, передбачає застосування до правопорушника заходів державного примусу у вигляді юридичної відповідальності. Її головна мета полягає у захисті правопорядку, а також прав і свобод громадян. Склад правопорушення. Дуже часто трапляються ситуації, коли складно зрозуміти, чи є там правопорушення, щоб розібратися, необхідно знати склад правопорушення. Склад правопорушення це сукупність передбачених законом об'єктивних і суб'єктивних ознак протиправного соціально шкідливого діяння, за вчинення якого винна особа несе. Юридичну відповідальність. Склад правопорушення. Суб'єкт правопорушення це особа, яка його вчинила. Таким суб'єктом може бути психічно здорова людина, яка досягла встановленого віку притягнення до відповідальності, об'єкт правопорушення. Це суспільні відносини, яким завдається шкода. Об'єктом правопорушення не є викрадені речі, заборговані гроші чи підроблені документи. Ним завжди виступає порушене суб'єктивне право: право власника на володіння майном, право кредитора чи продавця на одержання грошей, право держави на здійснення державного управління тощо. Суб'єктивна сторона правопорушення розкриває психічне ставлення суб'єкта до вчиненого діяння та його наслідків указує на спрямованість волі правопорушника. Суб'єктивна сторона правопорушення. Психічне ставлення особи до своїх протиправних дій та їх наслідків. Вина – Основна ознака суб'єктивної сторони правопорушення, під нею розуміють психічне ставлення суб'єкта до власного діяння і його наслідків. За відсутності вини, тобто без усвідомлення протиправного характеру своєї поведінки та її наслідків не буде і правопорушення, розрізняють умисну і необережну вину. За умисної вини особа усвідомлює протиправний характер свого діяння, передбачає його шкідливі наслідки, бажає або свідомо допускає їх настання. Наприклад, убивства з помсти, таємне заволодіння чужим майном необхідно зазначити, що суб'єкт правопорушення підлягає більш суворому покаранню за умисні правопорушення. Необережність характеризується тим, що особа передбачає можливі шкідливі наслідки свого діяння, але легковажно розраховує, що зможе їм запобігти або не передбачає таких наслідків, хоча за обставинами справи повинна була і могла їх передбачати. Наприклад, через недбале поводження мисливця із зарядженою рушницею стався постріл, унаслідок чого випадково завдана телесних ушкоджень сторонній особі, об'єктивну сторону правопорушення становить саме діяння і його шкідливі наслідки та причинний зв'язок між діянням і наслідками. Протиправне діяння. Акт поведінки людини виражений в активні дії чи пасивні бездіяльності, шкідливі наслідки, шкода, що заподіюється цим діянням. Причинний зв'язок між протиправним діянням і його шкідливими наслідками це такий зв'язок між явищами, через який одне з них причина є необхідною умовою виникнення іншого наслідку. Основна властивість причинного зв'язку необхідність настання конкретних наслідків саме в результаті відповідного діяння, адже можливі ситуації, коли є і протиправне діяння, і шкідливі наслідки. Однак причинного зв'язку між ними немає. Розгляньте ситуацію і визначте склад правопорушення. Микола 15 років та його однокласник Павло 14 років втекли із занять у школі та, гуляючи містом, вирішили провести випробування. Почали підкладати на трамвайні рейки болти й гайки. Внаслідок їхніх дій трамвай зійшов з рейок, але ніхто не постраждав. Друге. Дмитро та Микита, обомпа 12 років, після уроків вирішили пограти у футбол. З цією метою поставили штучні ворота біля вікон першого поверху. Микола не зміг вчасно відбити м'яч після удару, і той влучив у вікно, внаслідок чого воно було розбито. Третє. Маючи при собі ножі, Повнолітні Зайченко і Вовченко, скориставшись відсутністю охоронця, розбили вікно вітрини магазину та проникли в приміщення, де взяли телефони на загальну суму 38 тисяч гривень. Коли вони почали виходити з магазину, з'явився охоронець, який зробив спробу їх затримати і вилучити крадене. Тоді вони наставили на нього ножі, пригрозили вбивством і зникли з краденим майном. Четверте. Петренка, перебуваючи в магазині чоловічого одягу і, скориставшись тим, що продавчиня була зайнята прийманням товару, на очах у покупців, узяв з прилавка костюм і вийшов з відділу. З украденим його було затримано в торгівельному центрі.